Гайцуй огня Василю, бо сися нігде не зварить. Ну. Та-та-та, тих з тими трісками, та-та-та, нігде нічого не варить. Поки з півднялем сиди з цими пловами всякі, а що з свиннями? А мені нич? Що жона каже, свиням, а мені нич? То їсть то, що я свинь? Ще Сергій з житками вчора повалив, а з дітваком особливо, своїм з Івяном малим. Бо що? Занаємо магазин, слухай. Кажу, Іване, але, бо матір не виділа двадцятку. У тишині. Купим їх, кажу, маленько я пив, файно якось, ну, якось там, і на здачу купи хліба. Бо хліба треба. Прийшов через 3 години без нічого. Як до фраса, а що? Я йому кажу, чуєш, то щось ти купив, він каже, пива не було. А що? Я кажу, а хліб? А утки я тобі здачу візьму. Костю, сани мені чи їдуть, може би змастити дачі. Помасти, так. А ти як там казав, слухай, з того? Ти ж казав вчора, що будеш Маріці приложення робити. Фрасенчисто, ти будеш з тобою зустрічати. Я думав, що забудеш. Ні, та що ти казав? Все нормально казала, випросую, не є то, але маленько пізніше почекати би треба. Що треба почекати? Ну як ти казала, кажи нам. Так, казалася, буде знову зустрічати, уж хіба більше нікого на світі не буде. Василю! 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 Що? Що є? Тут Зуйка! Нормально все, я стою. Василю, ти не уважаєш? Костю, я тебе не уважав. Якщо ти був горжу, розумієш? Горжу. Василю! Ти не знаєш? Це той дядь. Що? Ти не знаєш, що то буде суя тоді, яка за убійство собаки? Пса? Собаки. А, собака? Та я не знав, але кить поліцію та узму, та можуть їй 10 рублів штрафу надати, то. Та може би йти занести 10 гривень у міліцію, нарости і все. А що? Пса субив? Собаку субив. Що робили? Якась непорядна була? Це бішена була. Збішена була, збішена, Василю. Я тричі на день бігала по кабелях, а пак приходжувала до мій та казала, що у цимбарки була. Ну, це позираю. Правильно зробив, правильно. Правильно, Василю, як тут файно, понятно і приємно. Опа, сулочка, чікс. Облучив. Ти хоч зварив, ти хоч побив. Ну, а грибу? Ну, наші придумали грибу, ти що дурні. Я тих все не один як розібрати в цьому системі. Та ти що не розумієш? То не придумали, так є. Розумію, не розумію. Дурний гриб, але ви знав, як розрізняти. Дурний гриб, ту жабку, має такої гіюпочка, розумієш? Ну. То ти будеш знати, то таке є, то все, то дурний гриб, то може ти цілу життя погубити, які ти з'їж навчиш. А, фраса, бо їм гіюпочкам, мені завідь люба гіюпочка, вона теж життя погубити. Ну, так.